Сьогодні ми розкажемо про наші 7 помилок, які ми зробили, коли переїжджали. Первое – это то, что мы выбрали страну, которая очень далеко от наших близких. Це перша наша країна, і вона дуже далека. І це важко. Ми не можемо приїхати, і ми не можемо їм оплатити, щоб вони приїхали. Зараз тільки їде до нас Лізна мама, а щоб оплатити моїм батькам усе, це дуже дорого. Це 3 квитка туди, обратно. Готель – це не просто одна людина. І нам, правда, важко без них, особливо мені, я прям страждаю. А друге з цього витікає, це те, що ми оформили длительну візу, і ми не можемо вилітати. Якщо ми вилітаємо, то наша віза згорає, а нам потрібно їздити якнаймога більше країн, щоб вставити ці штампики, щоб потім отримати якусь круту візу. Яку круту, я маю на увазі складну візу. Ну да, например, там Америка, Європа, такое. Балі чудове місце, але не наше місце, точно, не так довго. Ні, зараз ми тут 3 місяці і нормально, але не для жизни. Не для нашої, так. А третье, это мы купили билеты 16-часовой пересадкой. Мы думали, что нам не вистачить часу, щоб все це оформити, якщо треба там забирати наші валізи. Это наша первая такая поездка далекая, поэтому мы не знали, как проходят пересадки с одного самолета на другой. Мы решили подстраховаться, чтобы все было хорошо. Четверте, це те, що ми забронювали готель без кухні. Дуже важливе правило – це коли ти приїжджаєш в нове місце з новим кліматом, їсти ту ж саму їжу. А в нашому готелі не було кухні, на жаль. Далее пункт – это то, что мы не нашли постоянную работу на удаленке. Думали, здесь быстренько освоимся и найдем какую-то работу, но нужно это было делать заранее. Шосте – це те, що ми взяли багато непотрібних речей і взагалі багато речей. Я бачила, як люди переїжджали з 4 валізами, але в нас було тільки 2 чемодана. Один на мене, один на неї, 2 валізи. І в мене є шапка, куртка, 4 пари кросовок. Вони мені тут не потрібні взагалі. І це не те, що дороге і ти не знайдеш. Навіщо я їх взяла? В мене немає такої любові до кросовок. Я не знаю, навіщо я їх взяла. І ще багато всього, що просто лежить в нас на шафі, в наших валізах, і все. Ми просто не дістаємо. Воно є і є. І 7, останнє, це те, що ми не дізналися про точні ціни на речі. Да, мы сюда приехали и думали, ну все, пойдем за покупочками спокойненько, как привыкли. В итоге нам превышали ценники в 2-3 раза. Плюс в некоторых магазинах нет ценников, и догадайся сам, какие они там. Вот. Это, конечно, для нас очень непривычно. І ми переплатили дуже багато грошей. Наприклад, мы в первый же день нас обманули на много денежек. Вот. И хотя мы пошли в такой хороший магазин, который советовали там в чатах, и по итогу нам неправильно сдачу посчитали, и мы как-то не обратили на это внимание, потому что мы не привыкли пересчитывать сдачу, просто там уже все у них на экранах. И наличкою оплачивать мы. Да, причем у этой женщины, у них тоже все как бы посчитывается на экранах автоматически, но при этом она нас решила как бы сама обсчитать. А ще ми купили сім-карти більше, ніж в 20 разів дорожче, ніж вони коштують. Треба узнавати ціни. На официальном сайте просто все написано. А мы пошли, как в обычный такой офисный магазин, где продаются сим-карты. Вот, и нам сразу же завысили ценники, непонятно по какой причине. Там тоже, конечно же, все от балды. На 2, тому що ми туристочки, начебто. И они сразу, как вот видят белых, сразу, ой,
20 у вас тут все стоит. Улюблене слово 20. Все 20. Все 20. 20 це, вони кажуть 20,000, 20 тисяч. 20 тисяч це трошки більше, ніж $1. Все в них 20 тисяч. Хоча можна скинути прям забагато. 1,5 раза. Так ты И- еще расскажи, как ты за нами та бабулька гналась. А ще був такий випадок, що я хотіла купити одне манго і кажу, скільки воно коштує. Вона каже, мені 20. 20? Я така, та ні, я купляла за 6. І ця бабуля така, И мы пошли дальше, и та бабулька такая побежала за нами, давай, давай, окей, давай. окей, И кричит нам на всю улицу. Там- хватає мене. Ага, Мгм. вообще. Там все смеялись с нас. Ну, Потім вона продала за 6, а після ми пішли на ринок, і там воно коштувало одне за 4 тисячі. За 4 або 3 тисячі. Ну, коротше, можна було ще торгуватися. На цьому все. Робіть помилки, тому що це розвиває. не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Ти молодець.